населенні вже багато. Свої теж можуть бюджетувати. Не буду називати прізвища. Ви забуваєте про те, що виділена величезна сума на дороги, яка нам до сих пір не виділялася. Ви забуваєте про те, наскільки ваші лідери при владі опустошили кармани людей за рахунок підвищення в 4 рази на газ, тільки за своїх моральних амбіцій, що Ісус забрали. Ви це забуваєте. Забуваєте, що рахунки збільшились на 4 рази. І сьогодні декларуєте то, що вже зроблено за роки правління вашої влади, насправді. Мені дуже прикро, що ви сьогодні лідери, знаходитесь в цьому залі і продовжуєте займатися якоюсь боротьбою. З ким ви боретесь, можна вас спитати. Давайте боротись з сирістю, сирітністю, розумієте, в дитомах. Давайте туди фінансувати, а не на вуличні протести. Не заставляти цих молодиків виходити, розумієте, під холодом, під мрапою, чогось добиватися ваших. Хто вас фінансує? Ви ж самі розумієте. Скільки можна, вибачте за слово, ще не зборотися? Давайте боротися за те, щоб не було в нас сьогодні сиріт через повернення.